Є різка просадка трафіку по сайту. Що ти робиш? Твої дії. Ну, для початку треба не панікувати. Якщо це різка просадка після апдейту, як мінімум дочекати закінчення цього апдейту, а потім уже аналізувати, дивитися, що це за апдейт, які можливі зміни були в цьому апдейті, і порівнювати зі своїм сайтом.